Та пішла. Надислав. Вас із Новим роком всіх привітаю. Thank you.
хаті сілягає. Не слабуйте, файно жийте, в болотаксі не качайте. Пса на ланчині топучу, навіть гріє там уночі, найфостом собі махає, всю лихесі забуває. Як усе у вас то буде, знайте ви щасливі люди, а за тим приємним словом всіх вас ще раз з Новим Годом! Анюшко, дай мені мою сумку. Жанна. Іди туди.